цього сезону. Чи це буде команда Stars, чи це буде команда Tiger Crystal Talisman. Tiger Crystal Talisman були в рази ближчими до цього, але втратили перевагу у 3 м'ячі з останніх хвилин 7, напевно, цього матчу. І все переходить в лотерею, все переходить в серію після матчових пенальті. І першими пробиватимуть якраз гравці Tiger Crystal Talisman. Іван Селюк перший завдаватиме цього удару. І подивимось, чи зможе відкрити лік забитих м'ячів вже в цій серії. М'яч встановлено на позначці. Дуже важливий момент зараз. Правильно і якісно розпочати, звичайно, цю серію. Лунає свисток. Селюк забиває, хоча я вгадав, голкіпер куди пробиватиме суперник, але Селюк забиває. 1-0 в серії після матчових пенальті на користь Tiger Crystal Talisman. Ну і тепер черга, відповідно, гравця команди Stars завдавати удару з 11-метрової. Юрій Дунаєвський йде до позначки. Лунає свисток, Юрій Дунаєвський! Зрівнює рахунок, нічия 1-1. 1-1 стає рахунок в серії після матчевих пенальті. Другий удар у Tiger Crystal Talisman. Кирило Хоботнєв. Кирило Хоботнєв, другий гравець команди гостей, який буде завдавати удару. Розбігається Кирило і без шансів. 2-1 на користь Tiger Crystal Talisman. Другий удар команди Stars, не менш важливий, як і перший. Лунає свисток, удар, гол забиває такі в цій ситуації гравець команди. Нічия 2-2. В серії після матчевих пенальті нічия 2-2. Наступним удар буде у виконанні Ярослава Кравченко. Ярослав Кравченко ретельно м'яч встановлює. Третій удар. Tiger Crystal Talisman. Поки що ніхто нікого не відпускає. Все йде на здравніздрю. Без шансів забиває таки Кравченко. 3-2 стає рахунок на користь Tiger Crystal Talisman. Наступний удар для команди Stars. Костянтин Озон пробиватиме. Ну, поки що все чітко виконується з 11-метрової позначки. Ніхто не хибить. По такій серії цілком імовірно один промах може коштувати кубку. Ну що ж, третій удар команди Stars, удар по воротах Хузуна, забиває. Без шансів, навіть не реагував особливо Олексій Притика. 3-3. Четвертий удар у цій серії Микита Ігнатенко. Сьогодні з гри забивав на 33-й хвилині, відзначався Микита Ігнатенко. І тепер дуже важливо не схибити її з 11-метрової. Лунає свисток, пробиває Микита, без шансів, такі не беруться. Ну і він протилежний кут був рух від голкіпера команди Stars. 4-3. Четвертий удар у команди Stars іде виконувати Андрій Степанюк під номером 4. Ну все так збігається, четвертий удар від 4-го номера. Лунає свисток, Степанюк! Фух. Знаєте, як Біланов свого часу пробивав, ось так щось схоже на силу.
Незалежно, куди м'яч летить, головне на силу. І тут рахунок стає нічийним. Степанюк робить його 4-4. Ну що ж, останні удари. Хто схибить і не заб'є, той посяде все-таки друге місце і буде срібним призером Diamond Cup. А хто всю серію буде продовжувати і не схибить, відповідно, той цей кубок виграє. Удар! Точно в кут пробиває у цьому епізоді Андрій Руди. Рахунок стає 5-4. Заключний п'ятий удар для команди Stars. Павло Тимофєєв іде до м'яча. Павло Тимофєєв пробиватиме заключний удар своєї команди в цій серії з п'яти ударів. Далі до першого промаху буде тривати серія. Вона вже, в принципі, розпочинається до першого промаху, тому що всі п'ять ударів Тайгер Кристал Талісман реалізували. Ще реалізує Тимофєєв п'ятий удар. По воротах без шансів 5-5. Ну і тепер точно, що до першого промаху. Ну, перші п'ятірки, то там зрозуміло, хто буде пробивати. А зараз доведеться з'ясовувати, хто ж буде наступним у цій серії. Психологічно дуже непросто зараз ці серії пробивати, тому що ти розумієш, що ти можеш або ж підставити свою команду, або ж навпаки пронести її кубок. Перед цим найдовша серія була за участю Дніпра і Штурма. Там останнім, я пам'ятаю, Микола Вакула пробивав, але пробив так з носка просто по центру і не забив. І на цьому серія для Дніпра завершилася, класні її виступи. Ну зараз дивимось, Тайгер Кристал Талісман, черговий удар, шостий за ліком. Удар! Не забиває в цьому епізоді гравець цієї команди. Денис Штогрид, якщо не помиляюсь, пробивав у цьому епізоді, пробив по центру, не забив, але, здається, потрібно перевиконати 11-метровий. Чому? Невже завчасно з лінії вийшов голкіпер, але сам по собі удар дуже невдалий. По центру, низом, з яким голкіпер справився, але арбітер приймає рішення, що цей удар потрібно перевиконати. Ну, є можливість виправити ситуацію. Є можливість краще пробити з другої спроби. Удар. І тут не забиває! Другий момент і не забиває гравець Тайгер Кристал Талісман. І дуже близькі гравці команди Stars. Свій шостий удар забити. Якщо це вдасться зараз зробити у цій ситуації Дмитру Ворончуку, то переможцем буде Старс. Уявіть собі, програвали в три м'ячі за 7 хвилин до завершення м'ячу. Зуміли зібратись, зуміли закамбечити, зробити 5-5. Якщо ще й зараз вдасться в серії після матчевих пенальтів вирвати кубок, здавалось би, безнадійній ситуації, то це буде просто неймовірний камбек століття, я би сказав, для команди Старс. Дуже важливий момент. Важливий, просто неймовірно для Дмитра Ворончука і команди Stars загалом. Лунає свисток, удар! Ребячі сітці, Stars володарі Diamond Cup сезону 23-го року. Просто неймовірне завершення. Просто неймовірний камбек, неймовірне щастя. Вітаємо команду. Це було справді щось. Це було диво. Три м'ячі відіграти за 7 хвилин і виграти серію після матчевих пенальтів. Просто казка. Ну а Тайгер Кристал Талісман десь в певній мірі самі винні, що саме так склались обставини, що саме так все завершується, що вони не виграють золотих медалей. Але це буде уроком на наступні сезони. На сьогодні все. До нових зустрічей.